Всім привіт! Ви на каналі Мороз Лайф, і в сьогоднішньому випуску будемо розмовляти про дуже круті мега-склади. Поруч зі мною сидить моя подруга Танюша. Тетяна, привіт! Привіт! Таня працювала на великих складах в Чехії. Це склади такі як Amazon і Rohlik. І тому, друзі, сьогодні розмовляємо, можна так сказати, протистояння цих складів. Де краще працювати, на Амазоні чи Рогліку? Таня поділиться своїм досвідом, тому що вона працювала і там, і там. Відразу хочу вам сказати, чому ми робимо це відео на українській мові. По-перше, Тетяна розмовляє на українській мові, тобто розмовляє тільки українською мовою, ну також чеською дуже добре володіє. І по-друге, я вирішив про себе згадати нашу рідну мову, я її не цураюся, тому як самі ми з України, і я не сподіваюся, що ви зрозумієте, про що ми розмовляємо. Це стосується тих глядачів, які дивляться нас на російській мові, на інших там мовах і так далі. Тому ми починаємо. На якому зі складів вперше довелося тобі попрацювати? Працювала спочатку я в Амазоні. Угу. В Амазоні я працювала це 2 роки назад. Тепер 2 роки працюю в Mitsubishi разом. Угу. Да, працювала я в Амазоні. Знайшла я якби по оголошенню, скажем. Угу. Прийшла співбесіду, там обов'язково проходити медогляд. Вони возять якби людей до Праги, потім самі привозять, проходити тестування. Угу. Коли проходиш тестування, заповнюєш анкети, тоді ти попадаєш до Амазону, це вже на Добровізі. Uh-huh. І в Добровізі ти знову проходиш тестування на комп'ютерах, і потім ти маєш якби результати, але в принципі, я думаю, що проходять всі. Uh-huh. Тобто, якісь були випадки, що деякі люди не потрапляли туди? Не потрапляли тільки через, якби не через те саме тестування, а не потрапляли через документи. Там, uh-huh, наприклад, людина іншої національності не мала з собою відповідних документів, uh-huh, і да, так людей повертали назад. Uh-huh. Тобто перебування на Амазоні, ти маєш довготривалий побит, тобто uh-huh, це карточка ВНЖ, замистанська карта, іншими словами. Так що по цим документам можна там працювати, так, я так розумію, можна. Трьохмісячні візи? Не можна. Не можна? Трьохмісячні візи не можна. Там по візах, наскільки я знаю, взагалі не беруть. Там ти вже мусиш прийти з карточкою. Ага. Ясно, це дуже важливо, тому що я думав, що там можеш працювати по якій хочеш візі. Це, напевно, тільки прибирати можна. Це, ага, я думаю, того, що наші якби агентури привозять теж своїх людей, там прибирали українці. А якби коли ти хочеш прибирати, а не працювати на самому складі, тоді, я думаю, можна, якби і на візі. Ага. Але якщо ти хочеш працювати в самому складі офіційно, тоді не можна. Ну, тобто праця тільки по робочій карті, так. Це мінімально, ну а далі вже там хто має тривалий побит і так. Чехи, так розумію. Добре, дякую, це дуже цікаво. Які були перші враження від роботи? Ти прийшла тестування, прийшла медогляд і вийшла на роботу. Що це було, Амазон? Ну, Амазон – це, напевно, то його масштаби. Uh-huh. Він реально дуже великий. Це цілий день з нами ходили наші школітелі, які нам якби нас заучували. Uh-huh. І вони були з нами реально цілий день. Вони з нами ходили всюди, вони нам перший день, вони показували тільки саму якби будову. Так ми якби показували нам і суть роботи, але uh-huh, це якби перш за все перший день, це для того, щоб ти якби роздивився. Він реально дуже великий, він ділиться на 2 якби відділи сказати. Там тим і Амазон має 3 поверхи, uh-huh, це якби одна сторона, і Ачко, вони кажуть, і друга сторона на Бечко. Uh-huh. Це якби вони повністю одинакові, тільки є там і там його такі, ага, кусочки. Напевно, масштаби. Перше враження як масштаби. А в Амазоні мені сподобалося, що там якби чисто, uh-huh, там все якби це новий склад в порівнянні з Рогліком. Uh-huh. Це якби перше враження в Рогліку, це напевно було, що дуже багато людей, грязно. Рогрік був, так. Да. Рогрік вже не був такий. Ну добре, то ми повернемося до Рогліку трошки пізніше. В чому полягала твоя робота? Тобто, коли показали тобі весь склад, де будеш працювати, я так розумію, поставили за тобою вчителя, який тебе, mm-hmm, буде навчати? Так. В нас якби поділили на групи, того, що там є якби декілька позицій. Mm-hmm. Відповідно, нам нашу групу відвели на
до тої позиції, там, де якби ми мали і продовжувати працювати. Ми не нам якби роботу всю показали в загальному, що взагалі відбувається в Амазоні, але якби сконцентрувалися ми тільки на своїй позиції. Бо що нами школітель, це взагалі 4 дня, коли ти працюєш, то школітель з тобою цих 4 дня буде постійно на твоєму поверсі. Якщо в тебе будуть якісь питання, ти зразу до нього підходиш, і вони періодично якби проходяться, теж дивляться, чи все нормально, питають, ставлені якби нормально, в принципі. Школітели були чехи. Так що було все нормально. Ти порозумілася з ними добре, я так розумію. Ну, так. Чеський ти знаєш добре. Якби в той момент чеський я ще так добре не знала, але якби проблем не було. Яке було відношення чехів, тих же ж вчителів до наших людей з там з тривалим побутом і з довгостроковими картами? Ну, коли я йшла, там наших людей було мало. Наприклад, в нашій групі там було людей 15, а українців було, так не знаю, максимально троє. Так що, якби, в принципі, відношення було до всіх одинакове, того, що там були чехи, були цигани. Циганів є дуже багато в Амазоні. Того, можливо, таке і враження, що в Амазоні важко. Того, що, не скажу за всіх, але якби деякі цигани не сильно там хочуть робити, тим більше там працює багато молодих людей. А молоді люди, вони якби приходять з іншою метою до Амазону. Вони якби... З якою? Цікаво. Повеселитись. Повеселитись, так. Вони не сприймають серйоз. І того, коли якби від них роботодавець хоче, щоб він працював і виконував свої норми. Якісно. Так, і якісно. Вони якби вже трошки возмущаються. Якби. І того таке враження про Амазон, що якби в ньому... Я теж чула багато відгуків про Амазон, що там важко, що в ніякому випадку туди не йти. Мені сподобалось, особисто мені сподобалось. Я приходила з метою, щоб працювати, я працювала, проблем не було. Ну, якби, відношення, супер. В принципі, до українців я якби нічого такого не замітила. Особисто до мене відношення було нормальне, якби нічого такого. В чому полягала твоя робота? Що ти робила? Спочатку я працювала на позиції, яка називається стов. Стов – це просто ти маєш возик, такий як ти йдеш, наприклад, до Кофланду, але це возик якби на 3 поверхи. Просто щоб не розуміли, який возик на 3 поверхи, ти маєш там товар. В Амазоні є теж свої секції. Наприклад, в перший поверх ти там їжа може бути. На другий поверх, коли ти піднімаєшся, там може бути одяг. Там можуть бути книжки, будь-що, якби хімія, там порошки, різні там будь-що. Да, різні продукти, різний одяг. І, наприклад, ти маєш цей возик, наприклад, маємо возик цілий з книжками. І ти, а ще головне, що ти маєш скенер. Кожна людина має свій скенер. Ти на працюєш... початку праці, так розумію, так, ти його так, береш і з цим кошиком. Да, коли ти приходиш на роботу, тоді стендап. Стендап – це коли твій менеджер говорить. Так, стендап, увага, тут не той стендап, що показують на шоу, там, розказують коміки. Стендап – це якби друга позиція в Чехії. Коли прийшли всі на роботу, менеджер говорить, в чому якби буде полягати суть сьогоднішньої роботи, що сталося, що нового. І після цього всі беруть свої скенери, мають ці бейджики, свої карточки, ми приглашуємось на цьому, і на скенер вибиває наше ім'я. Тобто вони слідкують за нашими нормами, вони слідкують, коли ми пропікнули якби цей товар, коли ми наскенували, який в нас час, якщо нашої неактивності. Ага. Тобто вони слідкують. Це як GPS-датчик, який влаштований цей сканер, і ти з ним ходиш, і вони бачать, де ти зараз знаходишся. Так, і де ти зараз знаходишся, і вони прийдуть на який поверх, де ти взагалі стоїш, біля якої вулички. Вони прийдуть, вони тебе знайдуть. Стоїш кецаш, як вони так люблять говорити, або працюєш. Так. Добре. І якщо, вони, наприклад, ти не активний, то вони теж за тобою прийдуть. Чого ти не активний? В чому проблема? Того, що якби ти не активний, і відповідно знижується твоя норма, твоя активіта. Не, ну, я розумію, це з однієї сторони і добре, а там, не дай Бог, десь заблукав, або там щось з тобою трапилося, правильно? Ну, там, втратив свідомість. Ну, в мене була така ситуація, коли я просто відійшла і... Відійшла скенер, залишила, наприклад, на полишці, і я відійшла, я його не могла знайти. І там є такі люди, на кожному поверсі є люди з ноутбуками. І я, наприклад, підійшла до нього, сказала, що я десь була, сказала приблизно, де я була, і він знайшов мій скенер. Він мені подивився по ноутбуці і сказав, куди мені йти. От я туди прийшла, я його знайшла. Це програмісти такі да. роблять. Так, вони, якщо є якісь проблеми, вони допомагають. Так, і я, наприклад, маю цей возик з товаром, наприклад, з книжками. Якби є вулички, вуличків є багато, там, наприклад, всі пронумеровані. Наприклад, є 286 чи скільки, я не пам'ятаю. Це велике місто. Дуже велике. І воно так якби уздовж теж довге.
І вони ще означені кольорами, наприклад, червоний, зелений, синій і білий. І в кожному, якби, наприклад, вони скажуть, що ти йдеш на такий-то поверх, і ти йдеш тільки на колір, наприклад, синій. І ти береш свій возик, береш скенер, і ти приїжджаєш до цього, якби до цієї вулички, ти виймаєш книжку, напікуєш цей код, який є на книжці, напікуєш, куди ти його вставляєш, цю книжку, куди ти вставляєш, і все, якби це суть твоєї роботи. Це називається якби позиція стоп. Ти якби береш товар і заскладнюєш, щоб потім, коли прийде пікер, він міг її забрати. Ти вставиш на своє якби місце. Ну цікаво. Цікаво. Ну це потрібно, мабуть, спробувати. Спробувати. Це не так це просто. Як ти зараз так зараз розказуєш, я так собі уявляю це все. Но якщо спробувати, це, мабуть, якби трошки інше буде. Ну а там вже, так розумію, кожному це до вподоби чи не до вподоби, то вже діло таке інше. А цю позицію я робила 3 тижні, а якби потім, наприклад, вони мене перевели на іншу позицію, там я робила позицію, яка називається ICQA. Це позиція, як вже би, контроли. Ага, це трошки вище, я так розумію. Ну так. Ага. Це я контролювала з цих стоверів, які заскладнювали, або пікерів. Ага. Це якби пікери, я думаю, ну я так розумію, що це якісь як бігунки, які так, бігають, так. Збирають цей товар. Це більше пікери, такі бігунки. Вони там можуть набігати 20-30 кілометрів за день, це 100%. Це 100%, це навіть не обговорюється. Це, мабуть, мінус цієї роботи, що ти кожного дня бігаєш. Добре, а який був графік у тебе? Графік там якби рання зміна і нічна зміна. По 12 годин? 10 годин. По 10? Да. Ага. Це я працювала від 7.20 і до 17.20, чи як там вони так. І нічна зміна починалась в 6 вечора і до 4 ранку, якось так. Я вже не пам'ятаю. Ну, перерви були? Так, були. Була одна перерва 15 хвилин, друга півгодини і третя 15 хвилин. А, тобто за 10 годин тебе виходила одна година перерви, так, зараховували 9. Зараховували, вони були проплачені. Вони півгодини була проплачена, а півгодини була вроді не проплачена. А, ну то як обід? Так, а він ті проплачений. 15 хвилин там перекури, попити чаю, сходити в туалет, то можна було за них отримати кошти. Ну то добре. А яка оплата? Це саме головне, мабуть, по оплаті. Оплату, я думаю, знають всі, тому що якби в інтернеті є оголошення, так що 160 корун за годину грубого, ще плюс бонуси, звичайно, за нічну зміну теж приплачується, там можна прищаси брати також, можна приходити, наприклад, в Амазоні такий графік, що ти працюєш 4 дня, а 3 дня ти вдома. І ще ти можеш вибирати зміни, це може бути понеділок, вівторок, середа та вихідний, четвер, п'ятниця, субота, неділя та вихідний. Може бути неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, ти вихідний. І ще там одна зміна є. Я працювала неділя, понеділок, вівторок, середа. А, тобто ти працювала 4 дні, а інші дні ти вже була вихідна. А працюєш, не можеш так розбивати там через день працювати, ні? Ні. Мусиш працювати. Просто вони дають тобі на вибір, і ти маєш вибрати якусь зміну. Тяжко було робити норми. В Амазоні мені було не важко. Не я важко, в Амазоні так? була в топ-10 найкращих Амазону, так що я встигала. Ну це супер. А були такі люди, які не встигали? Були. Це, мабуть, ті люди, які не хотіли там працювати. Які не хотіли працювати, які були трошки повільніші. Якби може бути звичайні проблеми, якісь технічні проблеми. Наприклад, з товаром щось може бути не так, його там взагалі не було, або він скенер в тебе не начитає. Це різні можуть бути проблеми. Але норму, якби, в принципі, давати можна. Там є екран, на якому ти можеш побачити свою активіту, який ти активний. І так, якби, в принципі, кожна людина має свій номерок, щоб якби інші не бачили, який ти в списку. Ага. Так що я прийшла і подивилась на свій номерок. Ага. Це як індивідуальний номер, який не бачить ніхто. Так. Зашифрований. Ну, супер. Питання таке, знаєш, чому звільнилася з Амазону? Звільнилася це якби, це більш особисті проблеми, це не стосувалось роботи. По роботі це супер, тобто можна працювати, питань немає, відношення супер. Ну, тобто... Так, це особисте рішення. Добре. Таня, ну тепер переходимо на другу сторону, на другий бік, на Рохлік. Так, ну, все те ж саме, довелося тобі працювати на Рохліку. О, я так розумію,
Це вже було інше порівняння з тим же Амазоном, тому що ти вже на Амазоні працювала і в тебе вже склалася картинка, що це є склади. І ти прийшла на Роглік. І перші враження? Перші враження. Роглік не такий великий, як Амазон. Mm-hmm. Я дуже чула, що про Роглік говорять, що він масштабний, дуже великий, але в порівнянні з Амазоном це точно не так. Він mm-hmm. не настільки великий. Я вибачаюсь, Роглік і Амазон, вони знаходяться в Празі. Mm-hmm. Правильно? На початку Праги. На початку Праги. Ну, так добираєшся там уже сама, своїм ходом. Амазон має довоз, mm-hmm. своз, і він безплатний. Ага. Наприклад, Сланий, Кладно. Амазон має довоз з 100 або більше місців. Да. Амазон, якби, і це безплатно. Це безплатні автобуси, які приїжджають. Вони їздять кожного дня і більше ніж 100 кілометрів. Це велика перевага. Так, а Роглік цього, наскільки я знаю, немає. Угу. До Рогліку ти добиралася сама? Так, до Рогліку добиралася. Так, ну і враження, що він був більший, а вийшов, що не більший. Він був менший, такий трошки грязний. Угу. Це якби це точно був не Амазон. Зашарпаний такий склад. Так, так, це було так. В чому там робота твоя полягала? В Рогліку. В Рогліку я робила позицію пік, яку я не робила в Амазоні. Те, що якби там вже робота, якби що таке пікер і що він робить, я вже знала того, що я бачила, що вони роблять в Амазоні. Так. Це ти просто прийшов на роботу, тож ти там маєш свій скенер, угу. так само приглашуєшся, щоб вони бачили так само твою активність. І вони, ти прийдеш туди, вони тобі скажуть, куди тобі йти, в який тобі сектор йти. Там Роглік це якби більш з продуктами склад. Угу. Судячи з назви Роглік, ну, хто не знає, Роглік це такі. Як булки витягнуті, як батончики, я не знаю, як їх описати, це чеське їдло. В основному це продукти, є там mm-hmm. щось якби і помімо продуктів, але в основному продукти. Там є сухий сектор і холодний. Холодний це вже якби там, де зберігаються овочі, фрукти, mm-hmm. там вже якби температура майже до нуля підходить. Є ще, звичайно, морозилка. В морозилці температура мінус 20. Але я там не працювала, там нам сказали зразу, що там ми працювати не будемо, mm-hmm. тому що там працюють люди, які вже довго працюють, і там ходять переважно чоловіки. Ага, оце от тільки хотів задати питання, хто ж там працює? Це м'ясо, так. Це ж м'ясо, якби це більш чоловіче mm-hmm. була робота. Я так розумію, там, мабуть, більша виплата грошей, чи ні? Не думаю. Не думаєш? Не думаю. Ну, я не знаю. Ну, знаєш, у нас був досвід зйомки з Дмитром. Дмитро, тобі привіт. Якщо дивишся, він працював на складах Макро, і він розказував, що на холодних цехах, ну цих якби лініях, складах, морозилках там більша була виплата на Макро, а на теплих була менше. Ну тож я думаю, запитаю в тебе, чи так це в Рогліку. Не знаю, там я не була з ним, я не спілкувалась, так що не знаю. Добре. А, значить, ти там була як пікером? Так, я була пікером, це просто ти маєш свій ящичок, mm-hmm. бокс. Ще було незручно того, що ти цей бокс, скільки там годин працював, наприклад, 4, чи 8, чи 10, чи 12, в них теж є багато якби, можливостей вибрати сам собі зміну, ти цей бокс просто носиш так в руці. Ага. І якби за 4 години ти, якби, в принципі, ще потерпиш, якщо ти працюєш довше і ти носиш його постійно в руці, це вже трошки важко. А в Амазоні було по-іншому, того, що пікери мали свої возики, куди ставили свої бокси. Тут зрозуміло, якби, возити чи тягати – це так, є це різниця. Це не саме. І ти просто маєш бокс, маєш свій скенер, скенер тобі показує, куди тобі йти, до якого номера тобі йти. Mm-hmm. Ти приходиш, ти навіть на скенері маєш намальовано, що тобі потрібно mm-hmm. конкретно взяти. Наприклад, це будуть макарони, mm-hmm. ти взяв макарони, пропікнув цей код. Якщо ти взяв інший, то вона, скенер тобі це не пустить. Він mm-hmm. запікає, що це якби неправильний продукт, і ти будеш шукати його до тих пір, поки ти не знайдеш правильний. Тобто набрати, аби що-небудь, не получиться. Хіба що ти скинеш просто так і не пропікаєшся. Ага. Так що тобі потрібно. Ну, макарони ж макарони, ну яка різниця, так? А там вже яка фірма Баріла там чи ще якісь. Так, скинув до себе mm-hmm. бокс, набираєш бокс. Твоє замовлення закінчується, і скенер тебе автоматично переводить на інше замовлення, тобто ти цей бокс маєш дати на лінію, послати його, і там вже будуть упаковувати. Дуже якби інша. Так, вона називалась ташкування. Ага. Це якби маєш ташку і ташкуєш.
це я там теж працювала, це вони просто посилали, вони приходили завжди за тобою і казали, наприклад, ти півгодини попрацював в одному секторі, вони прийшли за тобою і сказали, будь ласка, підіть на холодний сектор. Uh-huh. І ти вже йдеш, одіваєшся з собою, завжди потрібно мати теплі речі, того, що ти не знаєш, коли ти підеш в холодний сектор. Uh-huh. Ти йдеш, одіваєшся, йдеш туди. Там, наприклад, годинку попрацював, і вони приходять, підіть, будь ласка, на ташкування. Ти знову роздіваєшся, йдеш на ташкування. Там теж зручностей сильних не було, там кожен має свій стів, має свій комп'ютер. Коли приїжджають ці бокси, які пікери назбирали, ти їх забираєш, ці бокси також ти носиш в руках. В них возиків є декілька. Возики перші розбирають українці, яких там дуже багато. Дуже багато українців на роботі, так? Дуже багато, так. Угу. Хто потім... встиг, я так розумію, так, хто той встиг, і тато. Хто перші. І ти просто не встиг, а коли ти навіть встиг взяти цей возик, за тобою прийдуть і скажуть, що це їх возик. А, бо там ще ж стоїть якась відмітина. Ні, вони просто приходять по скотчі, щоб його забрати, і все. Потім відстоюють свої права. І ти просто носиш це все на стіл, так само через комп'ютер це все пропікуєш, в комп'ютері в тебе є повна твоя об'єднавка, повне твоє замовлення. І ти складаєш це все вже в пакети і ставиш там якби щітик, етикетку, і там на етикетці твоє ім'я, якби щось вони тобі повернуть і будуть знати, що ти це упаковувала, якби якісь проблеми, вони до тебе підійдуть. Ага. Там є твоє ім'я, і ставимо знову на пас, і кур'єри вже забирають і розвозять людям. Ну супер. Я так от порівнюю зараз в голові роботу з Амазоном, як ти розповідала, і з Рохліком, ну, вже почуваю такі перемінності між ними. Ти кажеш, що там працює багато українців. Я так розумію, там працює українців і по різним візам. Так, в Рогліку тобто, працюють. В Рогліку... Того, що в Рогліку на агентури багато працює. Ага. В Амазоні є дві агентури – Adecco і Randstad. Ну, це є чеські агентури. Так, це є чеські. Ага. Тобто в Амазон ти не можеш просто прийти і сказати, я хочу працювати на Амазон. На Амазон напряму ти працювати не можеш. Uh-huh. Ти коли ти приходиш, тебе спочатку дають на агентури, або на ту, або на ту. Я працювала від агентури Adecco, але вони між собою взагалі не відрізняються. Uh-huh. В принципі, там все то саме, вигоди ти самі. І вигоди ти самі, що в принципі і на Амазон, якби напряму. Так що люди, які там працюють на агентуру, сильно цього не прагнуть, щоб працювати під Амазон напряму, того, що різниці там немає. Так. Якщо, наприклад, ти відпрацював в Амазоні 3 місяці, і тоді вже, якщо ти сам хочеш, ти їм кажеш, і вони якби розглядають, вони дивляться на твою активіту, на твою дохаску, як ти ходиш, як ти працюєш, і це вже розглядається це питання, і тебе можуть взяти напряму під Амазон. А в Рогліку є багато агентур, так що багато українців, і є на візах, що приїжджають. Є, які приїжджають, я так розумію, по безвізу. Ну, цього я точно не знаю, але... Друзі, можливо, хтось знає, якщо можете поділитися. Я думаю, гадаю так, що там є люди, які приїздили, які приїжджають. Ну, зараз, можливо, це тяжче зробити в період цього коронавірусу. То діліться, будь ласка, своїми поглядами про це в наших коментарях. Таня, питання таке, яке відношення було до тебе в порівнянні з Амазоном на Рохліку? Ну... Там навіть такі позиції, якби трошечки вищі, роблять українці. Це якби наші українці ходять теж з ноутбуками, вони вирішують твої питання. Я так ще тебе переб'ю, як розумію, це ті українці, які там пропрацювали не один рік. Ну, не так аж довго вони там працюють. Але вони навіть чеської, якщо чесно, вони навіть чеської не знають. Наприклад, коли є якась проблема і чех їх питає, вони цього не розуміють. Вони просто від того вони такі, як би сказати, агресивні чи що. Вони чеської не розуміють, і коли до них приходить людина, чех приходить, що в неї якась проблема, вони просто якби це якби вирішити мусять, тому що це їх робота, але вони так через не хочуть. Просто дай сюди свій бок постав і все, іди роби. І ти просто стоїш така і чекаєш 5 хвилин, 10 хвилин, і твоя активіта потихеньку падає. А якби і ти зробити з цим нічого не можеш. Якби відношення в Рогліку теж якби контраст є. Ні, в порівнянні з Амазоном. Контраст є, це звичайно. І так само, якби я була українка, коли я чула, я починала говорити, я вже потім, коли побачила, скільки українців, я вже не знала, як мені говорити, як мені починати, чи українською, чи чеською. І коли в мене була проблема, я підходила до когось, я зразу питала, чеська чи українська? І переважно це була українська. Переважно, якби... Виберіть, будь ласка, мову.
Так. І якби українці теж не сильно там прагнули допомогти. Українці українцям. Це там такого сильно немає. Ну це, знаєш, це те, про що ми дуже багато раз говорили і на самому початку нашого заснування каналу, що допомоги від наших співвітчизників, на жаль, не треба просити, тому що дуже багато потрапляється таких людей, якби не добрих. Я не знаю, як так правильно сказати, аби нікого не образити, але маємо, що маємо, як кажуть. Так. Вони там були злі, агресивні. Деякі мабуть, мірі. Мало платили. Можливо. Або багато заставляли працювати. Це теж. Я не знаю. Добре. Яка оплата? Так, і переходимо. З графіками розібралися, там можеш, я так розумію, собі вибирати графік, так як і на Амазоні. Можеш вибирати, скільки годин тобі працювати. По скільки годин зміна твоя? Я в Прогліку працювала півроку, буквально цього літа, півроку назад. І я якби працювала вже в Міцубіші, того я якби мала ролик як не основну роботу. Ага, це була бригада. Так, це була бригада. Пробач, хто не розуміє, бригада — це фушка. Підробіток. Так, бо багато хто питає, що таке фушка. Чехи не розуміють, що таке фушка, вони розуміють, що таке бригада на чешському. Так, це я вибирала зміни. Я з понеділка по п'ятницю працювала в Міцубіші. В п'ятницю я в Міцубіші працювала до другої, і від 6 до 10 вечора я працювала ще в Рогліку, і плюс суботу я працювала в Рогліку. Ага, ну тобто працювала на бригаді там по 4 години. Так, 4-6 годин. Ну могла якби спокійно брати там ті години, і тобі їх давали без проблем. Там тобі потрібна якась мінімальна кількість, щоб ти там був якби на цій бригаді. Ну це якщо ти офіційно працюєш на бригаді. Ну так. Це ж не так, якщо ти там прийшов, здрасте, я хочу працювати. Ну, звичайно, також приходить співбесіду, тебе прошколюють, і якби скажуть тобі конкретно, скільки годин ти маєш пропрацювати хоча б в місяць, щоб ти мав цю якби мінімальну кількість годин. Якби я вкладалась, мені вистачало, що я працювала в п'ятницю ще 4 години, і, наприклад, в суботу я коли, деколи працювала 4 години, деколи 6, деколи в неділю я йшла, як мені виходило. Я підстроювала графік під себе. Ну, під себе, так. А виплата була? 150 корун. 150 – це грубого? Грубого. Це до вичета цих податків, і ти отримувала ці гроші на карту. Я так розумію. Так, на карту. Тобто це не готівка. Ні, на карту. Ну, аби люди так розуміли, що це не на чорну ти там працювала, ходила там, аби ніхто не бачив, і тобі там відразу в конверті давали гроші і все. Тобто це офіційна, так, офіційна бригада, офіційна робота, як і в Амазоні, так і в Рогліку. Ну, це супер, це добре, що якби є така можливість так працювати, підробляти. Ну, для кого це потрібно, для кого це не потрібно, це вже ж таке діло. Хто ще працював в Рогліку, з яких національностей там ще було? Чехи були? Чехи були, але дуже мало. Дуже мало. Я б сказала, що там Роглік якби на процентів 70 це були українці. Більша частина з українців була це 100%. Це я якби впевнена. Були в'єтнамці, були трошки циганів, небагато, але було. В порівнянні з Амазоном на Рогліку би залишилася працювати так на постійно? Ні. Я б не витримала ні психічно, ні фізично. Це важко. Важко. Наприклад, ти питав за норми в Амазону. Так само Роглік має свої норми. Якщо в Амазоні я була в топ-10 найкращих, то в Рогліку я ледве встигала, щоб я входила в цю норму. Я не знаю, чи це за 2 роки я так неактивна така просіла. Сама. Просіла. Так, що в них свої та молоді роки, Таня, як ти могла так от? Так. Норми в них завишені, от реально. Там ти маєш 2 або 3 піки дати за хвилину. Ти, наприклад, в одній вуличці береш товар і тебе відправляють взагалі в інший кінець, ти якби просто не можеш встигнути дойти туди. Не то, щоб зробити пік ще за хвилину. Тобі хвилина потрібна тільки, щоб дойти і знайти цей потрібний товар. Якби вони, я не розумію, чого вони цього не враховують. І багато скарг на рахунок цього, тому що люди реально не встигають. І реально там бігають всі дуже швидко. Ну, я чув відгуки про Рогліки не самі найкращі, і також є багато відео, де розказують про адську роботу на Рогліку, де це дуже погано. Ну,
Я хотів просто почути твій досвід, тому що я добре знаю, і я знаю, що ти скажеш правду, як вона є. Ну, але працювати можна. Працювати на любій роботі, так. Але знову ж таки. Якусь роботу я б не хотіла проводити. Тобто, на якійсь бригаді, так. Там, якщо це потрібно, тиждень, то можна. Якщо потрібно, то можна, в принципі. Добре, добре. Ну, це саме головне, що не так, як, знаєш, кажуть, ми прийшли туди, нас закрили на 16 годин, все, не виходимо. Ні, це ні. Такого нема. Такого немає. Ти маєш, ну, в принципі, я не буду говорити за цих наших українців, які приїжджають там на якихось візах, які працюють через агентури, я їх графік не знаю, можливо, від них до них вимоги інші. Якщо ти йдеш напряму в ролі працювати, як всі нормальні, просто як звичайні чехи, то в принципі ти маєш на вибір, скільки ти змін будеш працювати. Які дні ти будеш працювати? Ну супер, дякую, Тань, за таке відкрите інтерв'ю по цим складам. Ну а тепер підсумки по двом складам. Амазон чи Рохлі? Зарплата. Де краще? Не знаю. Того, що якби це, напевно, залежить, якби 160 грубого в Амазоні, 150 в Рохліку. Так що, напевно, Амазон, плюс він дає свої бонуси. Але якщо в Рогліку ти напрацюєш багато годин, то напевно в Рогліку. В Амазоні теж є якби обмеження по цих годинах. Але я думаю, що там в принципі мало би бути однаково. Там різниці колосальної не буде. Ну, залежить тільки від відпрацьованих годин. Якщо беремо просто норму, там 165 годин, якщо ми працюємо просто звичайний місяць по 8 годин, то зарплата вище. Це я, напевно, сказала б в Амазоні. В Амазоні. Що... На папірі, так сказати. Так. Тому що є ще такі фактори, як доправа, довоз, звичайно, який на Амазоні є безкоштовним, а на Рухліку його взагалі немає. Умови праці? Звичайно, Амазон. Амазон. Це в Рогліку навіть їдальні немає, щоб ти розумів. Ти просто переодіваєшся і заду тебе стоїть декілька столів і мікрохвильова. Ага. Це якби навіть таке візьмемо маленьке. Тобто на ходу. Так, да, на ходу. Це якби Амазон, це взагалі інший рівень. Добре. Відношення до іноземців. Амазон. Амазон краще виграє. Так. Колектив. Амазон. Так, ну і останній пункт в мене тут записаний. Кар'єра. Кар'єрний зріст. Якщо будувати. 100% в Амазоні. Того, що ти якби поступово, ти так само можеш, наприклад, цю позицію, що я потім робила ICQA, це теж зразу тебе не візьмуть, але якщо ти проявляєш себе, якщо ти працюєш так, якби в принципі їм потрібно, ти все виконуєш, виконуєш норми, тебе якби підвищують, тебе можуть дати на цю позицію, тебе дадуть ще на інші, які зв'язані вже з комп'ютерами, і ти будеш якби в принципі програмістом або щось таке. А в Рогліку, якби я такої перспективи не бачила. Ну, зрозуміло, якби порівнювати там працю основну з бригадною працею, це можливо буде якби неправильно порівнювати, але з твого якби боку, з твоєї сторони, яку ти побачила на своєму досвіді, то я думаю, все-таки зрозуміло, що на Амазоні буде ліпші умови. Танюш, тобі велике дякую, це було надзвичайно корисна інформація. Друзі, ну а вам дякуємо за перегляди. Я вважаю, що Таня заробила сьогодні на ваші вподобайки. Так що пишіть, у кого є також досвід праці на цих складах, може на якихось таких же ж аналогічних варіантах, може в інших містах Чехії. Пишіть, діліться своїми коментарями. Не забувайте обов'язково підписуватися на наш канал. Далі буде ще багато чого цікавого. Ну, а ми будемо на цьому закінчувати сьогоднішнє інтерв'ю. Так що всім дякуємо і до нових зустрічей. Пока-пока. Па-па.